Я Наталя Зворигіна, учасниця школи жіночого лідерства. Щойно я була призначена на посаду головної редакторки, я зіткнулася з такою ситуацією, що чоловіки, керівники в обласній раді, вони жінок на керівних посадах не сприймають взагалі серйозно. Ми мусили звернутися до суду. Був шлях дуже непростий. Я зовсім не хотіла бути останнім редактором, який фактично поховає її. Вони мене викликали на килим і починали виховувати. І я бачила, що вони не на рівних зі мною спілкуються. Це тому, що я жінка. Ця ситуація, вона спонукала мене подумати про необхідність набути певних навичок, в першу чергу, жіночого лідерства. Взагалі, жінок на керівних посадах значно менше, ніж чоловіків. Як, наприклад, у місцевому самоврядуванні. І навіть якщо жінка й займає таку позицію, її часто не сприймають як рівну, як лідерку. І саме тому наснаження через такі жіночі спільноти допомагає розвиненню лідерських якостей та впевненості в собі. Ідея проєкту виникла ще на початку 2022 року і дещо трансформувалась після початку війни. Ми планували розробити і впровадити навчальну програму в контексті війни, подолання наслідків війни і також допомогти у розвитку актуальних ініціатив для жінок в громадах. Навчання у нас тривало півроку. Це було 12 навчальних лекцій для учасниць, 6 мотиваційних публічних зустрічей і 2 офлайн-зустрічі. Ми запрошували експерток та експертів, які, власне, через різні компоненти пояснювали цінність жіночого лідерства, цінність підтримки, мережування зв'язків. Наразі я знаходжуся в Києві. Це теж свого роду один із наслідків моєї участі у школі жіночого лідерства. Бо завдяки тому, що я там набралася різних знань, певних навичок, я укріпила свої лідерські якості. Але Запоріжжя – це наша база. На поточний момент газета зареєстрована вже за новим законом і як друковане видання, і як інтернет-видання. Для мене ця школа – це певна робота на гуртування, на об'єднання. Нам зараз дуже важливо вижити і вибороти цю перемогу. Це ми можемо зробити, тільки об'єднавшись.